Thank you.
депутати, блядь. Они сильного народу тьмами, блядь. Присягу давали. Не сильного народу. Кому присягу давали? Кому, сука, присягу давали? Кому? Народу, блядь, а не тим дідам, не тим злодіям, блядь. Присягу давали народу, а не тим козлам, блядь. Старших, ви давали народу присягу, блядь, а не тим скотиняком, блядь.